Підроблені ксиви і цілий склад зброї. У Дніпрі працівники СБУ викрили зловмисника, що представлявся високопосадовцем правоохоронних органів СБУ та національної поліції. Шахрай вимагав вимагав гроші від очільників підприємств та установ. За різні суми чоловік обіцяв керівникам, нібито не втручатись у їх господарську діяльність. Під час обшуку в помешканні підозрюваного також вилучили чималу кількість зброї та боєприпасів, зокрема, гранатомет, шість гранат, карабін, пістолет та 750 набоїв затриманому оголосили про підозру в скоєнні злочину та обирають міру запобіжного заходу. Тривають слідчо-оперативні дії. Служба безпеки України просить усіх громадян, хто впізнав на фото зловмисника, звертатися за номером гарячої лінії 0800 501 482.